Декілька проблем. Перша проблема, що нам не вистачало потужності. Ті ліміти, які доводили до відповідного обленерго, вони, скажімо так, були набагато менше, ніж потребувала для роботи. Тому ми мали такі випадки, коли у нас електричної енергії було, не було більше по часу, ніж було. Це по-перше. По-друге, у людей виникало питання несправедливості щодо того, що напроти, по одній тій же вулиці, напроти у людей ніколи не виключали світло, скажімо так, як вони це бачать, а у них постійно його виключали. Ну і є напруження серед мешканців тих або інших громад, в першу чергу це Полтава, у нас Росошинці, інші райони в інших містах і селищах області. Тому виникло питання, що нам треба переподключити напряму об'єкти критичної інфраструктури, які під'єднані, для того, щоб вимкнути побутових споживачів. На ці роботи ми займалися з весни до цього часу і продовжуємо займатися, тому я